Близько 50 учасників не тільки з Дніпропетровська і держави, але й країн ближнього зарубіжжя зібрав у нашому місті відкритий всеукраїнський освітній семінар з японського бойового мистецтва айкідо стилю нішіо, де окрім техніки рукопашного бою навчають роботі з холодною зброєю, посохом, дзе, дерев'яним мечем, бокен і катаною. В останні роки у провідних фахівців зі світу японських бойових мистецтв почали виникати сумніви відносно того, чи варто відносити айкідо до них. У Нішіо сенсея, прямого учня засновника айкідо Морихея Уесіби, подібне викликало занепокоєння. Тому, маючи власний багатий досвід і ступені майстра з дзюдо, карате і різних стилів ведення боротьби зі зброєю, він розробив та створив свою систему і власну методику вивчення технік айкідо, де відображені усі його принципи у вигляді взаємозв'язку рухів тіла без зброї з рухами меча і дзе, палиці, жердини. Природньо, що на сьогодні ніхто не носить собою меч, але у людини залишається його тіло, здатне працювати. Меч є тією мовою, за допомоги якої той, хто займається і тренується, розуміє своє тіло. Додатково до всього, робота зі зброєю дисциплінує людину як в плані роботи з партнером, так і в плані поводження з нею самою. Тому саме цей спосіб дозволяє бачити суть, основу айкідо, а не просто вивчати і запам'ятовувати багато технік, погано пов'язаних одна з одною. Дуже довгі роки айкідо практикувалось без прив'язки к оружию. То есть во многих доджо говорили, то есть устно говорили о том, что оно произошло в движении с мечом, с копьем и так далее. А на самом деле это ничего не давалось. Именно в системе нисио, в методике лежит постоянная работа с оружием. И движения все основаны на оружейной технике. Вот теперь хорошо. Офіційне представництво школи айкідо стилю Нішіо працює у Дніпропетровську вже 3 роки і є одним з напрямків роботи українсько-японського культурного центру Сідзен. Її безпосереднім куратором є сенсей Такаши Курокі. Він постійно мешкає в Україні і пропагує та популяризує айкідо, айкікай і айкідо стилю Нішіо у Європі. Тому у людей, які ним займаються, є можливість прямого зв'язку і контакту з японським майстром. Саме під його керівництвом і проходили заняття відкритого всеукраїнського навчального семінару, де окрім практичних навичок, його учасники пізнавали таємниці суті айкідо, в основі якого лежить саморозвиток людини, її вміння гармонізувати свої емоції і тіло, а також здатність залишати супротивників у стінах тренувальної зали, уникаючи конфліктів у повсякденному житті. Семінар предназначен для того, щоб дати людям розуміння движення айкідо через призму володіння оружием. Тобто в айкідо стилі нішу подробно ізучається володіння катаной, тобто це називається іайдо, іскусство мгновенного вихватування меча з послідуючим пораженням. Іменно із таких движень коли-то зародилось айкідо і множество других бойових іскусств.